Пані Катерина – жителька з Константинівки, що на Донеччині. Вже місяць жінка проживає в Ужгороді. Тікала з-під обстрілів з дітьми, майже з порожніми руками. Нині прийшла у цей магазин в Ужгороді, аби взяти бодай щось з одягу. Дуже-дуже допомагають. З речами замечательно допомагали. Я недавно услышала об этом місці і как-то не рішалися, а от недавно зайшли і були дуже довольні. Комфорт та затишок у цьому закладі створюють волонтери. Їх працює тут близько 10. Нині на зміні Анна та Лариса. Викладаю пост в Фейсбук. Що нам треба, що у нас зараз, в чому у нас? Взуття. Чоловіче. Пості, чоловіче, дитяче, великих розмірів, 35-й, 36-й. Так, і чоловічі великих розмірів, 45-й. Так, і 46-й. Хлопцю треба. Угу. Ще що писати? Рушники. Поки Лариса займається збором гуманітарної допомоги, Анна складає речі на місця. Жінка вже майже третій місяць живе в Ужгороді. Сама ж переїхала сюди з Харкова. Довго не знала, як позбавитися від відчуття безнадії та розпачу, тому взялася за роботу. Це моє спасіння. Тобто на всі 1000%. Ми не працюємо. Ми допомагаємо. Допомога наша, щоб люди заходили та улибалися, щоб ми якусь частинку давали їм добра. Тому це не праця. Лариса ж відома в Ужгороді перукарка-стилістка. У вільний від роботи час завжди тут у магазині. Розповідає, що товаром їх забезпечують небайдужі ужгородці. Зносять речі, одяг, взуття чи то харчі буквально мішками. Працюють жінки не тільки на місці. Займаються і доставкою необхідного у всі регіони країни. Це одяг. Тут посортовано дитячий, для підлітків, джинси, брюки для чоловіків і для жінок. З нами зв'язалися волонтери з Лозового, які везуть такі передачі, які зараз дуже необхідні, саме в ті райони, де люди не вибралися по якимось причинам, але їх там ще багато. Жінки просто не змогли бути осторонь подій, що нині відбуваються в країні. Зорганізувалися. Спочатку волонтерили на вокзалах, згодом знайшли приміщення.